В шаховому клубі відбулися змагання серед команд працівників освіти, які входять у програму «Спартакіади». Склад команди – один чоловік та одна жінка. У цьому турнірі взяли участь 10 команд. Гра проходила за кулевою системою 9 турів. У підсумку змагань перше місце виборола команда природничо-математичного ліцею 13,5 очок. За команду виступали Василь Слободян та Ірина Левченко. Друге і третє місця посіли загальноосвітня школа номер 8 та 5, 12,5 очок та 10,5 відповідно. По особистому заліку серед чоловіків найкраще виступили Василь Слободян, природничо-математичний ліцей. Серед жінок – Тетяна Жураковська, загальноосвітня школа номер 5. Головний суддя змагань – Михайло Шукайлик.